У Кропивницькому відбулася позачергова звітно-виборча конференція Кіровоградського обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Український союз промисловців і підприємців». Обговорювали бізнес Кіровоградщини в умовах війни. Голова облради Юрій Дрот згадав і про релоковані підприємства. У нас на сьогоднішній день переїхало, там де йдуть у нас активні бойові дії, переїхало 84 підприємства. 75 з яких вже активно працюють і також надають робочі місця і працюють на розвиток нашої славної Кіровоградської області. Рахую, що це ваша, в першу чергу, заслуга, це ваші люди, які у вас працюють, це те, що ви на сьогоднішній день в цей складний час можете сплачувати налоги і даєте робочі місця. Цього ж дня переобрали голову обласного союзу УСПП. Євгеній Бахмач, очільник обласного відділення об'єднання, висловив бажання піти з посади. З 2011 року я головую обласному відділенню. Я 12 років відпрацював, мені вже 72, і є нові виклики. Я не схильний, дуже поважаю молодь, але не схильний. Так, ми підготовлюємо молоді давати великі рулі в руки. Тому сьогоднішній повістці дня основне все-таки питання – це виборне. Я дуже заінтересована особа для того, щоб діло успішно продовжувалося. І на мій погляд, найбільш підготовленою людиною, найбільш підготовленою приємницею, є генеральний директор науково-виробничого підприємства «Радій» Бігун Аліна Петрівна. За підсумками голосування новою очільницею обласного відділення Українського союзу промисловців і підприємців обрали Аліну Бігун. Богдан Шевченко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.